місяці тому у притулку для тварин «Ковчег» сталася серйозна пожежа. Було знищено майже 100 квадратних метрів площі. Минулося без постраждалих, тварин вдалося врятувати. Але тепер до повсякденних турбот додалася ще й ліквідація наслідків події. Сьогодні притулок поступово відновлюється, але роботи попереду дуже багато. Активісти Української морської партії Сергія Ківалова вирішили не залишатися осторонь і провели суботник у «Ковчезі». Молодь не тільки допомагала прибрати все сміття, але й привезла 4 лапи мешканцям більше 100 кілограмів корму. За ініціативою Сергія Васильовича Ківалова було прийнято рішення підтримати даний період. І сьогодні активісти Української морської партії приїхали, привезли порядка 100 кілограмів корму для наших живот. Ми організували 40-тонник, це велика машина, з допомогою якої ми зможемо весь мусор вивезти. Також в этом нам будут помогать специалисты, обычные люди, будет также экскаватор. Поэтому мы сможем максимально зачистить, убрать и создать комфортные условия для проживания наших питомцев. Активісти розчистили внутрішній двір від обгорілих залишків, значно розширивши корисну площу закладу. Зараз у притулку знаходяться 352 собаки. До пожежі тут ще було 43 кішки, але їх довелося віддати на перетримку. Вже багато років допомагає та рятує життя тваринам директор закладу, президент громадської організації «Союз захисту тварин» Світлана Хімченко, яка є не тільки волонтером, але й першокласним юристом та доцентом кафедри кримінального права Одеської юракадемії. У 88-му році я закінчила аспірантуру. Вот, и вот слава Богу, что я все это время работаю в академии. И вот запрограммировал на добро, наверное, наш президент, потому что он любит животных, это искренне абсолютно, и рассказывает об этом. А знаете, многие люди понимают, сочувствуют. Я человек деятельный, поэтому вот как раз его, наверное, напутственное слово мне помогло начать этим заниматься. И теперь я уже не могу от этого отказаться, потому что я всегда чувствую поддержку нашего руководства. Директор каже, що до відновлення згорівших приміщень вже приступили. Зараз хочуть зробити дах над польовою кухнею, аби не готувати майже 300 літрів каші просто неба. Світлана Хімченко дякує Українській морській партії Сергія Ківалова та Одеській юракадемії за кваліфіковану допомогу, яка дозволила виграти кошти по програмі «Громадський бюджет». І вже незабаром притулок повинен отримати 1,5 мільйона гривень на ремонт та розвиток. Активісти Української морської партії запевняють, що без підтримки «Ковчег» не залишиться, а такі візити стануть доброю традицією.